Багато років ми не бачили стільки снігу. На території магістральних доріг, на території прибудинкових територій, приватного сектору нашої громади, в старостинських округах працює техніка, працюють люди, робиться все, щоб подолати всі наслідки негоди. За нашим предприятием закреплен Локотской микрорайон полностью, и село Маково, и село Гамалеевку мы чистим. Техника работает с 8 утра и, скажем, пока не очистят. 3 единицы техники у нас работают на данный момент. В этом году стихия, к сожалению, не радует. Нужно город выручать, поэтому ребята трудятся на благо нашей громады, так сказать, уже большой. Всі життя важливі для нашого міста. Місця прочищаються, це і лікарні, це і дорога до хлібзаводу. На сьогодні, слава Богу, у нас нема ситуації, які там села або міста залишились без електропостачання, газопостачання. Є такі випадки дуже приємні для нас, як для влади та для комунальників, що люди звертаються не за допомогою, а мають свою техніку, пропонують безкоштовно прийняти участь, щоб ми всі разом подолали цю негоду. Ми дуже вдячні цим людям. Є випадки, коли комунальні служби, дорожні служби не можуть виконати свою роботу сумлінно, тому що на території дворів, на території узбіч доріг залишені автомобілі. Тому ми і працюємо, як правило, в нічний час, тому що нема цього транспорту. Але якщо можна, будь ласка, не залишайте транспорт для того, щоб і вдень можна було працювати. Та мінімізуйте свої поїздки, якщо це не дуже потрібно.